Говорить в голос, голос. інформаційно-комунікаційна платформа Київ ФМ та телеканалу Київ. «Київ в, голос». Київ в голос з Олегом Борисовим та Дімою Білобровим на Київ ФМ. Ну що ж, друзі, доброго раночку усім, хто це залишається, залишається з Києва ФЕМ та з телеканалом Київ. Це Діма Білобров та Олег Борисов до вас у студії. Привет, працюємо. Привет. Ми нагадаємо, що це програма Київ Голос, така собі комунікаційна програма. Тут ви, наші слухачі і телеглядачі, можете надсилати свої повідомлення, ставити будь-які повідомлення. Ми без проблем їх зачитаємо тому чи іншому чиновнику депутату, меру байдуже, і ми будемо намагатися у прямому ефірі. Це все вирішувати. Отже, насамперед, хочу нагадати, що ми працюємо у прямому. Ефірі і Києва ФЕМ на хвилі 98». і нині ви нас можете бачити і чути в ефірі телеканалу Київ. Тому, будь ласка, пишіть нам свої повідомлення. Ми обов'язково будемо про це говорити. А на номер 098-009-98-98 Це наш вайбер. Ну і також можете телефонувати 044 33 30 98 І обов'язково почуємо ваш голос. І ви зможете звернутися до пані Ганни Старостенко, депутатки Київради, яка сьогодні в наших гостях у нас сьогодні. Сьогодні в студії дякуємо, що завітали до нас. Вітаємо вас. Добрий ранок. Ну і що ж, пані Гано, давайте розпочнемо з найголовнішого: Коронакриза. У нас просто шалені знов ж таки цифри захворівших, як по Україні, так і на жаль, у місті Києві. Згідно останньою інформацією, яку надавав Віталій Кличко на своїх брифінгах: 72% ліжок вже заповнені у нас у Києві. Це дуже невтішна статистика. Розкажіть, будь ласка, останні новини чи вистачає апаратів ШВЛ? Яка підтримка йде безпосередньо медикам в першу чергу, людям і так далі. Дійсно, ситуація на сьогодні захворюваності в місті Києві і в Україні критична. Ми бачимо, що сьогодні по Україні у нас знову антирекорд такої кількості людей, які захворіли на цю недугу, у нас ще не було за останній рік. І дійсно, сьогодні надзвичайно велике навантаження на нашій лікарні такого ще не було, щоб у нас було на сьогодні. по даним, які я отримала вже зранку, у нас більше 77% завантаженості ліжко ліжко. Місць, у наших стаціонарах, і це говорить про те, що наша система охорони здоров'я вона працює на своїй межі фактично можливостей. Наш внутрішній резерв по лікарням фактично вже завершується. Ми бачимо, що у нас кожного дня 700-800 людей госпіталізують з підтвердженим коронавірусом, або які чекають підтвердження, тобто з підозрою на коронавірус. Тому і були впроваджені більш жорсткі карантинні обмеження. Минулого тижня, от ми бачимо, фактично тиждень пройшов динаміка. На жаль, поки не втішна. саме тому і карантинні обмеження стосуються трьох тижнів, тому що нам зараз надзвичайно важливо розірвати оце коло захворюваності і зменшити навантаження на нашу медичну систему, щоб вона, як то кажуть, не лягла, і дати можливість лікарям медперсоналу. Трішечки ну хоча б набратися сил, тому що вони реально зараз працюють на своїй межі, межі своїх фізичних можливостей. Тому велике ще раз прохання до всіх обмежити коло спілкування, залишитися вдома, працювати дистанційно, дотримуватися усіх карантинних обмежень, аби не потрапити до лікарень. Перепрошую, вимкнув мікрофон. У Нас найперше запитання, яке завжди виникає з приводу того, що як як треба запроваджувати локдауни, і наскільки жорсткими вони мають бути, завжди є запитання від бізнесу. А нам та що робити? Нам треба гроші заробляти, і є йде підрив нашого ну на наших статків. Нам не вистачає грошей, ми не можемо платити персоналу і таке інше. А як тут знайти правильну, правильну межу, яку не варто переходити, і як тут знайти оцей правильний баланс в моменті, коли коли так, нам треба думати про здоров'я громадян і про здоров'я містян. Утім же, нам треба думати у той же самий момент. Нам треба думати про те, як берегти бізнес від того, щоб від колапсу фактично однозначно. Ви праві, що є такі моменти, які пов'язані з тим, що бізнес ну, не працює в нормальному режимі вже більше року, і це факт. Але мені здається, що пріоритетом все таки має бути здоров'я і життя людини. Наприклад, місто Київ, звичайно, розуміючи ту ситуацію непросто для підприємців зберегло усі ті е, е, привілеї і пільги, які були встановлені ще рік тому в місті Києві. Це і пільгова орендна ставка, і е, е, відмова від е, певних платежів до міського бюджету. Все це працює. Ну і для підприємців, до підприємців велике прохання також шукати вікно можливостей зараз в тому плані, що можна організовувати роботу на винос, дистанційно замовлення я онлайн таке інше. Дуже багато хто вже переорієнтувався, але ми розуміємо, що ситуація досить важка і розглядаємо різні інші можливості підтримки бізнесу. Скажіть, будь ласка, знов ж таки до теми останньої. Ви напевно бачили, що маршрутники вони мітингують, хочуть підвищувати плату за проїзд. Сказали, от сьогодні остання заяв, що вони не будуть дотримуватись карантинних обмежень, тому що їм треба за щось жити, їсти і так далі. Як, от знаєте, тут двобічно можна, от ми з дімою про це обговорювали. Знаєте, з одного боку я приватних підприємців 100% розумію, коли ти йдеш на потоці бізнесу, тобі постійно підтримка потрібна заправляти маршрутки, робити ремонти, так далі, і так далі. З іншого боку, ну вибачте, тут іде мова між заробітком та життям, однозначно, але я розумію і тих, і тих, як оцінюють у київській владі такі дії, і що взагалі пропонується від київської влади на вирішення цих конфліктів. То ви знаєте, потрібно обов'язково комунікувати з людьми, треба людям пояснювати. Але ми всі живемо в умовах пандемії, не лише місто Київ, Україна, весь світ так живе, і просто треба дивитися на найкращий досвід, як ці питання вирішуються за кордоном в розвинених країнах світу. Тому комунікація має бути, але ви правильно сказали, вони на межі виживання. Отут ключове слово виживання дуже важливо вижити, бути здоровими. Дійсно, можливо, десь ми всі втратили і місто в втратила Ми бачимо, скільки недоотримав бюджет міста Києва за минулий рік. Це близько 5 мільярдів гривень. Уже зараз ми теж недоотримуємо ці кошти. Ми розуміємо, що нами далі можливо прийдеться брати кредити, аби забезпечити нормальне життя в життє, життє, діяльність міста. Тому просто треба зважати на те, що відбувається, і дійсно орієнтуватися в першу чергу на життя і здоров'я наших громадян. от до речі, хочу зазначити, що Київ ФМ запровадив про є Київ разом безкоштовну рекламу ми надаємо для місцевих виробників та сфери послуг та для малого та середнього бізнесу. Тож обов'язково, якщо ви чуєте нас, якщо вам треба ця реклама і ця допомога, просто зараз ви можете звернутися до нас, написати знову ж таки на наш вайбер 098 009 98 98 Чи навіть зателефонувати 044 33 30 98 Все постійно у нас 98. Не забувайте, що це завжди частка, яка є в нашому телефоні. І до речі, от так зокрема. Ну, знаєте, ми в інформаційному просторі пані Гано робимо максимально е, інформаційно там додаємо, доносимо до людей новини щодо коронавірусу, щодо коронакризи, намагаємось і тут якось балансувати, враховуючи те, що це комунальна радіостанція. Якщо перейти у більш масштабні проекти підтримку і так далі, ви самі сказали, що дуже багато компаній, зокрема у Києві, переорієнтувалися на онлайн послуги. Знаю, що діючий Марки Віталій Кличко він зробив таку собі, ну, онлайн студію, де щоденно дає брифінги. Це теж по факту перехід на онлайн, такі от спілкування спілкування. Які ще ініціативи пропонуються для переходу на онлайн? Можливо, це якісь послуги, можливо, це ну знов ж таки, якщо от говорити окремо про послуги, які надає київська міська влада і київські комунальні центри. Ну, ви знаєте, взагалі цифровізація на сьогодні є одним із пріоритетних напрямків розвитку міста, країни. І у нас ось уже найближчим часом з'явиться навіть заступник голови КМДА з питань цифровізації діджиталізації, Київрада рада нещодавно проголосувала за саме призначення Петра Оленича таким заступником з цифрових питань. Як то кажуть, і ця історія у нас розвивається вже давно. Ми знаємо про Київ Смарт Сіті і про дуже багато онлайн сервіс сервісів, але дійсно зараз це максимально. Ми бачимо воно запитуване містянами. І зараз дуже важливо також навчити людей по більш такого старшого віку правильно користуватися цими сервісами. Вони розвиваються в усіх напрямках життєдіяльності міста, що стосується освіти, медицини і. Інших напрямків тому слідкуйте за нашими порталами міста Києва, за нашим онлайн порталом KyivCity.gov.ua. Там дуже багато корисної інформації, яка я впевнена знадобиться усім, хто зараз працює з дому. Що буде, якщо не підуть на спад цифри щодо рівня захворюваності, вже до речі, в МОЗ прогнозують, що це може бути більше 25 тисяч за добу по Україні. Ви знаєте, на сьогодні ми по перше ввели карантинні обмеження. Ми дуже сподіваємося, що ще там тиждень, і у нас дійсно ситуація буде в позитивному плані змінюватися, тому що головна мета усіх карантинних обмежень це зменшити оцю динаміку, яка відбувається зменшити спілкування між людьми, розірвати оце коло під час якого відбувається зараження людей. Тому це дійсно потрібно, щоб пройшло тиждень ну два для. Для того щоб ми побачили результати, по перше, по-друге, ми шукаємо внутрішні резерви для збільшення ліжкомісць у наших стаціонарах сьогодні. В місті Києві є 30 лікарень, які визначені як госпітальні бази для прийому хворих на коронавірус. і тільки за останні 10 днів ми змогли знайти більше. 900 нових ліжкомісць, тобто це наш внутрішній ресурс, потенціал, який ми знайшли. Тобто ті лікарні, які є. Тобто, ми там ще додатково понаходили там десь 50, десь 40 ліжок, десь іще менше. Але от таким чином 900 ліжок ми знайшли додатково. але наш внутрішній міський потенціал завершиться. У місті Києві знаходиться дуже багато відомчих лікарень, лікарень системи а, а, нашої національної академії медичних наук, з якими ми зараз ведемо активно перемовини. От, наприклад, у нас вже є підтвердження від академії меднаук, що вони готові 500 ліжкомісць нам надати, і це звичайно позитивна тенденція. Єдине, там потрібно і щоб кабінет міністрів виділив кошти на облаштування цих ліжкомісць для кошти для самих лікарів, для того, щоб був закуплений кисень, для того, щоб були закуплені усі ліки. На жаль, ми з міського бюджету державні заклади охорони здоров'я фінансувати не можемо. Тому ми на сьогодні ведемо дискусію і діалог з кабінетом міністрів з міністерством охорони здоров'я міністерством фінансів, аби вони зі свого боку вжили всіх необхідних заходів, аби от оце бажання академії меднаук все ж таки прийняти наших ковідних киян, щоб воно дійсно було реалізовано. У нас є також в місті Києві три лікарні укрзалізниці, які теж могли би прийняти 350 тисяч 350 людей. Але на жаль, вони теж поки з технічних причин не можуть це зробити, і це теж для нас дуже великий виклик, тому що вони в переліку цих лікарень, які визначені на як опорні для прийому хворих на ковід. Але на жаль, технічно вони не готові. У нас вчора був такий прикрий випадок, коли наші лікарні вже були, скажімо так, на межі, і швидка допомога повезла хворих і людей з підозрою на коронавірус в лікарню залізничню, а вони не прийняли пацієнти. Це звичайно. Ну ну не дуже приємна історія. Хотілося, щоб всі зараз максимально змобілізувалися і виконали свої обіцянки. Принаймні, кошти у них точно є на це, пані Гано. Дозвольте питання щодо порівняння. Я моніторю ситуацію з коронавірусом по всій країні і реально в інших містах. Ну, звісно, менших, набагато менших є проблема з медперсоналом, а саме з безпекою медперсоналу. Я маю на увазі це одяг, це масочки, це дезінфікатори, це машини сучасні, це апарати ШВЛ. Тобто, це технічна складова. Розкажіть, будь ласка, у місті Києві чи є недостатність ось таких от е, потрібних. Препаратів апаратів безпекових установ для боротьби з коронавірусом і що можливо планується, тому що бачив останнім часом дуже багато нових медичних машин, перепрофільованих для перевезення хворих на коронавірус. Розкажіть, які плани у міста Києва в цьому випадку у зв'язку з тим, що ми збільшуємо госпітальну базу, тобто збільшуємо кількість ліжкомісць для людей, які хворі на коронавірус, відповідно, нам дійсно треба закуповувати додаткове обладнання минулого тижня. Місто з резервного фонду виділило 23,5 мільйони гривень саме для того. Щоб обладнати оці додаткові ліжкові місця киснем, закупити необхідне інше обладнання. І таке тому зараз ці закупівлі відбуваються, і вже найближчим часом це обладнання буде поставлено в наші лікарні столиці. Це і ШВЛ, як ви правильно зазначили, це і кисневі концентратори, це також і спеціальні монітори пацієнта. Тому максимально працюємо в цьому напрямку. Ще наприкінці минулого року, Київрада виділила 420 22 мільйони гривень саме на придбання лікарських засобів, які ми отримали, на які ми закупили всі лікарні ліки, і вони ще використовуються. Пані Ганно, є в нас запитання на наш вайбер. Не одне, але це, я думаю найбільш актуальне. Доброго дня чому закрили спортивні зали? Якщо заборони не було, у вас в рухому рядку, я так розумію, це оця стрічечка. Mm -hmm. Така інформація, що їм можна працювати, і справді було перший день навіть після запровадження карантину. Я цьому особисто свідок можна було прийти нормально до спортзалу. Наступного дня вже їх закрили. Чому? В саме в протоколі комісії надзвичайних ситуацій в місті Києві прописано, що спортивні зали можуть працювати, але за індивідуальним графіком, тобто без групових занять і Закриті також басейні. Тобто, якщо людина записується там на індивідуальну на індивідуальне тренування, будь ласка, вона може це зробити. Ну я так розумію, можливо, що просто в перший день в перший день може, я так розумію, що напевно, не всі зрозуміли е, от оцю норму і потім, проблеми. Так, і потім просто прийшли, перевіряючі, контролюючі органи, перевірили і відповідно зробили переписи і були закриті там ті зали, де, наприклад, надаються лише групові заняття. Було де. Можливо, там в басейни таке інше, тобто жодної заборони додаткової не було. Це була не додаткова заборона, це було просто прописано в протоколі, але можливо не всі правильно зрозуміли про що йдеться. Ще хотів поставити запитання про е темпи вакцинації у Києві. Наскільки вони взагалі відповідають планам? Ви знаєте, сьогодні вакцинація відбувається в місті Києві, і ми нарощуємо ці темпи. Зокрема, уже на сьогодні у нас близько 12 тисяч киян провакцинувалися. У нас створено 12 мобільних бригад, які працюють на виїзд в стаціонарах, тобто в закладах охорони здоров'я, де вони вакцинують саме медичний персонал, який працює. От буквально цього тижня у нас ще запрацювало 30 уже постійних пунктів щеплення. На базі наших районних поліклінік амбулаторій, і вже з наступного тижня, ще цього тижня у нас триває підготовка тренінги для інших працівників, які будуть працювати на постійних пунктах щеплення. І вже з наступного тижня у нас запрацює аж 85 таких пунктів щеплень. На сьогодні між токи виділили трохи більше 42 тисяч доз вакцини. Ковішилд, і на сьогодні у нас активно вакцинуються медики. Тобто, я пропрошу, це на 21 тисячу людей, правильно? Ну, на якщо зараз... 42 тисячі, то це дві вакцини на одну людину. Це 21 тисяча, фактично людей можна вакцинувати. Так, так, але зараз ви знаєте, що Міністерство охорони здоров'я прийняло рішення, що різниця, так, от, між вірніше, відстань між першою вакциною і другою може бути збільшена аж до 90 днів. Тому ми чекаємо повністю. Сама програма вакцинації вона відбувається під дуже жорстким контролем держави, тобто Міністерство охорони здоров'я. Ми тут керуємося їхньою дорожньою картою, також наказами Міністерства охорони здоров'я. Отримаємо в цьому напрямку, тому тут ми знаєте дуже жорстко обмежені, ніякої самодіяльності бути не може. Тому ми керуємося їхніми усіма рекомендаціями, які отримуємо фактично там щодня. У нас відбуваються наради зустрічі з цього приводу, і от буквально цього тижня вже розпочався новий етап вакцинації. Це люди віком 80+, які от саме в цих пунктах постійних пунктах вакцинації вже з'являються, працюють і їм. Роблять щеплення, тому е, от таких людей близько двох тисяч вже за цей тиждень в Києві вакциновано. Все відбувається за е, власною згодою, тобто е, ми дуже сподіваємося, що найближчим часом темпи у нас будуть іще кращі. Ну от е, на сьогодні Київ один із лідерів по вакцинації в е, порівнянні з іншими регіонами. Дякую за цю відповідь. Я нагадаю, що Ганна Старостенко, депутатка Київради, заступниця голови Київської міської державної адміністрації у нас в гостях. Ви можете поставити їй напряму своє запитання на наш студійний вайбер 098 009 98 98. Пані Ганно, враховуючи на те, що 10 хвилин до завершення розмови, хочеться трошки і про дітей поговорити в царині. Звісно, коронавірусу. І тут про дітей, якраз у нас питання від нашої слухачки. Я його зацитую. Доброго дня згідно документу нового від Кабміну. Вже в школах та дитсадках заборонять використовувати підсолодувачі, снеки і газовані напої. Скажіть, будь ласка, що по Києву і чи будуть це запроваджувати? Що вам про це відомо? Ну, по перше, вже заборонено. У нас не можна продавати газовані напої в закладах освіти. Це заборонено. Хто це робить, то це відбувається порушення. Загалом у нас у місті Києві вже третій рік поспіль іде реформа системи харчування. І якби не коронакриза, дійсно я впевнена, що вже б кожна дитина, яка ходить в наші заклади освіти, це б відчула і звичайно батьки були б задоволені. Ми розробили і мультипрофільне меню, і дійсно зробили більш здорове харчування підвищили стандарти харчування в закладах освіти, але у зв'язку з тим, що у нас діє зараз дуже багато обмежень, то у нас була необхідність було перейти і на сухі сніданки. Ви знаєте, так у нас це було. І зараз, звичайно, в тих умовах, які є, ми максимально намагаємося забезпечити якісне харчування, підсоложувачі снеки і. Ці е, солодкі напої, це все газо-газовані напої, їх не має бути в закладах освіти. І, будь ласка, звертайтеся, якщо в когось є така інформація. Е, Сане Підміс служба перевіряє такі речі і, е, звичайно, штрафує тих, хто надає такі послуги в наших школах. Чи в садочках це взагалі неможливо? Дякую yeah. за цю відповідь. І в продовження теми щодо дітей, як на собі, враховуючи такі карантинні обмеження, надсерйозні, я б сказав Київ, нині у червоній зоні, як на собі відчуються школярі, можливо, це якось відобразиться безпосередньо на іспитах майбутніх, можливо, на їх формі навчання, розкажіть, що тут відомо. Так, ну ми дійсно вже рік в такій е, дистанційно змішаній системі навчання. І от у нас завершилися канікули нещодавно. у Дітей у багатьох продовжується дистанційна форма навчання, хтось лише повертається зараз, е, хтось був бабусі, можливо, у родичів і е, повертається до Києва. З наступного тижня у нас починається навчання очне в молодшій школі. На сьогодні садочки у нас заповнені десь на 40%, Тож е, дуже багато е, видно батьків, які залишили вдома, вони залишили свою малечу також вдома, і це добре. Тому ми, користуючись можливістю, звертаємося з проханням. Якщо є е, така опція залишитися вдома, працювати дистанційно і залишити дитину вдома. Будь ласка, нею користуйтеся сьогодні. Запропоновано усім нашим школам, у кого є така можливість, також і для е, е, початкових класів вводити дистанційні е, форми навчання. Якщо ж знову таки повторюся, є така можливість, тому з наступного тижня у нас початкова школа йде працювати в школи, але також у індивідуально школи можуть приймати рішення, що частково діти можуть знаходитися і вдома. Звичайно, коронавірусна оця криза вона торкнулася і іспитів. Звичайно, цього року у нас цього року також не буде ДПА для четвертих і дев'ятих класів. Буде ДПА для одинадцятих класів для тих, хто буде поступати у вищі. Навчальні заклади також уже міністерство освіти повідомило нас про те, що будуть ЗНО, зовнішнє незалежне оцінювання. Воно розпочнеться 21 травня. Здається, за графіком так за графіком. Є графік. Ну під час навчального процесу, це звичайно певні складнощі у нас будуть щоб організувати це все, тому що навчання триває до кінця травня. З 21 травня вже почнуться. І ЗНО. Ну, ми будемо слідкувати за роз'ясненнями, рекомендаціями профільного міністерства, аби Забезпечити все максимально на безпечному рівні і відповідно до тих вимоги норм, які існують в межах тих обмежень, які є. Чесно, досі трохи болить серце за школярів, які не можуть купити собі газову воду. Мені чомусь стало шкода? Я подумав про себе, у школі мені було боляче, що я не можу це придбати. Утім, я можу вам поставити запитання щодо троєщини. У нас тут є Звичайно. добрий день на Бальзака 57, другий під'їзд більш двох років не працює ванта. За грузовой лифт обращение в 1551 не дало ніякого результату. Очень просим обратить внимание, в доме живуть люди з інвалідністю. Пише наш слухач Дмитро. Скажіть, будь ласка, чи можна щось зробити, щось побажати, пану Дмитру? Дякую, ну я повернуся до вашої репліки про солодку воду. Да. Дійсно, якщо ви з батьками, або ваші батьки, якщо ви непов... неповнолітня дитина, е... якщо ваші батьки вам дозволяють, то будь ласка, поза навчального процесу, ви можете її придбати. Так, це єдине батьками. було це єдине але було щастя. Побігти в столовку, в школі це просто побігти в столовку і купити солодку воду, яку не це дозволяють школ... купити батьки. Це шкідливо, це шкідливо. Це ж ну да, воно то я знаю, але боляче можна. Сік купити, <ріст> можна випити сік, можна чай випити, там компот, морс і таке інше. Але повертаючись до Дмитра, а лікарі триви. радять півтора літри води. Ага. Тому бажано взагалі водичку просто абсолютно правильно і влежаться. все. Будь так. ласка, щодо Дмитра щодо вантажного ліфту на троє я обов'язково зверну увагу наших комунальних служб. Я записала і п'ятдесять 57. Дійсно, у нас на троєшні дуже багато висотних будинків, і, і на жаль, ліфтова система вже потребує дуже великих інвестицій, втручань, тому що все ж таки там будинки 30 і більше років, і дійсно, вже ліфтовий фонд досить Зносився минулого року, було виділено близько 100 мільйонів гривень на ремонти заміну ліфтів. Цьогоріч ця сума приблизно в таких же межах, але звичайно її не вистачає. Тому кошти йдуть, як правило, туди, де дійсно найбільша є потреба. Звичайно, хотілося б, щоб якщо є ще й люди з інвалідністю в цьому під'їзді, звичайно хотілося б, щоб цей будинок попав в пріоритетний напрям, пріоритетний перелік тих тих адрес, де будуть зроблені ремонти ремонтні роботи, я обов'язково зверну увагу нашу районну адміністрацію Троєщини Деснянського району. Сподіваюся, що у нас у нас вийде. Дякую вам дуже. У нас хвилинка лишається до завершення ефіру. Пані Гано. Насамперед, ваш заклик до людей, які нас зараз слухають, тому що я нагадаю, Віталій Кличко раніше попросив. Без нагальної потреби не виходити з дому, громадським транспортом, навіть не користуватися, але за ну за за тільки сильної потреби, тому що розповсюдження коронавірусу дуже дуже сильне. Меседж від вас, як від заступниці голови КМДА, будь ласка, велике прохання до всіх, хто нас чує, будьте обережні, користуйтеся усіма тими санітарними нормами, які в нас сьогодні є, і обмеженнями дотримуйтесь дистанції, носіть маски без нагоди, не виходьте в людні місця. Тому що за нашими даними найбільше сьогодні, все ж таки розповсюдження хвороби відбувається у транспорті, тому ми закликали і звернулися до всіх працедавців у місті Києві різних форм власності, аби вони перевели за можливості роботу на дистанційний режим, щоб людям не потрібно було зранку їхати ввечері повертатися на сьогодні. обробляються і транспортні наші засоби спеціальними дезінфі... дезінфікаційними засобами обробляються під'їзди обробляються дитячі майданчики, спортивні майданчики, але знову ж таки наше здоров'я в першу чергу в наших руках і тому, будь ласка, не доводьте до того, щоб вам прийдеться звертатися до закладів охорони здоров'я, які сьогодні працюють просто на межі своїх можливостей. Дякуємо дуже, пані Гано, за те, що знайшли сили прийти до нас в студію, за те, що прозвітували і відповіли на усі питання. Сил вам. Наснаги в боротьбі з коронавірусною кризою, всім здоров'я Я... і перемоги перемоги. Так, дякую дуже, Гана Старостенко, депутатка Київради і заступниця голови КМДА була гостем нашої студії сьогодні.